Я дякую за підтримку, вашу підтримку України з початку війни, з початку повномасштабного вторгнення. Дякую за особисту участь в цій підтримці президентові Зузані Чапутовій. І мої тепліші привітання, будь ласка, пані президент. А також дякую прем'єр-міністру і всьому кабінету міністрів. Ви були поруч з нами і були, і є з нами, з Україною. І пам'ятаємо його візит впродовж гарячих моментів війни, агресії Російської Федерації. Ми вдячні вам за цю підтримку і за підтримку наших людей. Особлива вдячність для те, що підтримуєте людей вимушено переміщених осіб, які більше 100 тисяч. Ми вдячні вам з точки зору дипломатії за те, що дійсно на шляху до Європейського Союзу підтримали нас, не вагаючись з отримання статусу кандидата в члени Європейського Союзу. My congratulations. Thank you so much. Thank you very much. Thank you for your support. Thank you really. Thank you.